Вітаю! Багато моїх постійних відвідувачів дивуються, чи взагалі він існує такий стиль українського архітектурного модерну. Який він, якщо він взагалі є? І для того, щоб відповісти цим скептикам, треба сказати, їдьте до Полтави. Подивіться на цю будівлю Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Григоровича Кричевського, і тоді всі питання відпадуть. Ми з вами у Полтаві. Дуже мальовничий краєвид, звідси з Іванової гори у самому центрі міста. І звідси почалася історія реалізації ідей українського архітектурного модерну. Справа в тому, що ще на початку ХХ століття саме у Полтаві було вирішено побудувати першу в Україні українську школу імені Івана Котляревського. І для цього є розумна причина, тому що саме він, Іван Котляревський, автор «Енеїди», був батьком української літератури взагалі. І біля садиби Івана Котляревського, от саме тут, на Івановій горі, було вирішено побудувати двоповерхову школу, яка була б українською не лише за зовнішнім виглядом, а й за змістом. Тому що навчання в неї мало б відбуватися українською мовою, як тоді казали, малоросійським наречієм. І лише на другому році навчання долучалася і російська мова, а навчання відбувалося за всіми предметами, за всіми дисциплінами, навіть там з математики, арифметики, так само українською. Наприкінці 19 століття у всієї Європі відбувся сплеск будівництва ратуш. Це був процес пов'язаний з тим, що почалася децентралізація влади і міське самоврядування, воно набувало все більш потужності. Ратуші будувалися в Мюнхені, Гамбурзі, Брюсселі, Берліні, наприклад, і так само і на Полтавщині. На цей час, на початок ХХ століття, Полтавська губернія була одна із найстаріших і найпотужніших у Російській імперії. І на цьому місці існувала стара будівля Полтавського губернського земства, але ця будівля вже не задовольняла нові потреби. І було вирішено цю будівлю розібрати і на цьому місці побудувати нову велику будинок для Полтавського губернського земства. Проєкт був виконаний полтавським губернським архітектором Шершовим. І взагалі він був такий традиційний для того часу, для тої стилістики, яка існувала на цей час. Але через те, що у 1903 році був відкритий у Полтаві пам'ятник Івану Котляревському, засновнику взагалі української літератури, і тому той людини, яка стала поштовхом для розвитку української культури взагалі, було вирішено, що ці архітектурні риси, вони не притаманні саме для Полтавської губернії, як символа української самоідентичності. Так сталося, що архітектор Шершов посварився з керівництвом, пішов з роботи, хоча вже почалися роботи по розібранню старої будівлі і навіть організації фундаментів для майбутньої нової будівлі. Земство звернулося до нового архітектора, академіка архітектури Володимира Миколаєва, який мешкав у Києві. І він створив новий проєкт оформлення фасадів майбутньої будівлі Полтавського губернського земства у дусі французького ренесансу. Цей проєкт земці показали відомому харківському українському художнику Сергію Васильківському, і той сказав: «Хлопці, що ж ви робите? У вас є гроші, ви багата, заможня організація, і ви створюєте навіть не ратушу, а ратушу, яка більш подібна до загородного ресторана». Тим більше, що Полтава асоціюється у всіх з народним українським мистецтвом, з народним українським духом. Треба, щоб в цій майбутній ратуші відображався цей національно-романтичний дух, щоб вона була подібна до рис народного мистецтва. І він був такий красномовний, що до нього прислухалися. Вони були у розпачі, вони не знали, що робити, земці. Серед них була полеміка, були такі, які сперечалися з цією думкою, тому що вони справедливо опасалися, тому що у Петербурзі не будуть сприяти такому народному руху, українському, малоросійському руху у Полтавщині. І почалася полеміка навіть на сторінках полтавських
газет, наприклад, у Полтавському віснику. Ця ідея дуже сподобалася іншому герою нашого проєкту Опанасу Сластіону, який на той час працював і мешкав у Міргороді. Він так і бачив, як би то головний палац Полтавщини, Полтавське земство, буде виглядати як відтворена репрезентація народних українських мотивів. І він так само красномовно виступив у пресі з підтримкою цієї ідеї, і йому запросили взяти участь у цьому конкурсі, на що Опанас Сластіон відповів, що він у Харкові бачив роботу, точніше ескіз проєкту оформлення Полтавського земства молодого архітектора. І цей проєкт настільки його вразив, що він вважає, що треба віддати цей проєкт, цей заказ, замовлення саме цьому молодому архітектору. Молодим архітектором, про кого йшла мова, був Василь Кричевський. Василь Кричевський народився у селищі Ворожба Лебединського повіту Харківської губернії. Коли хлопцю було 13 років, він переїхав до Харкова, поступив до залізничного вчилища і виявилося, що в нього є талант до малювання та креслення. Це помітили і запросили його працювати у міську управу, виконувати проекти невеличких будиночків, креслення до цих проєктів. І після цього він вже міг допомагати навіть батькам грошима. А ще потроху його запросив до себе відомий харківський архітектор Сергій Іліадорович Загоскін, який виконував численні проекти для міста Харкова. І він, побачивши таланти хлопця, його роботи, він запросив його працювати на нього та жити в його помешканні. Цей будинок харківського архітектора Сергія Загоскіна. Вказали, що навіть Загоскін ставиться до молодого Кричевського як до свого сина і виховує його разом зі своїми власними синами. Навчання у Загоскіна було для Кричевського таким собі середньовічним способом освоєння професії. Дійсно, майстер, який розробляє весь проєкт, віддає своєму учню розробляти окремі якісь деталі. Для Кричевського цими завданнями було освоєння, оформлення фасадів будівель, які проєктував Сергій Загоскін. А тоді у всієї Європі та в цьому світі іспанувала мода на історичні стилі. Тому Василю Кричевському необхідно було освоювати готику, неоготику, необароковий, неоренесансний стиль і інші. І він став професіоналом, володіючим всіми цими формами, елементами різних історичних стилів. Так, наприклад, отут на Сумській вулиці брат Сергія Загоскіна, так само архітектор Іліадор Загоскін, отримав завдання на переоформлення фасадів цієї будівлі. Переоформити його потрібно було в неоготичному стилі. І виконував ці креслення, розробляв всі ці деталі, вузли, взагалі вигляд фасаду Василь Григорович Кричевський. І це один з багатьох неоготичних стилів в Харкові, тому що майже автором всіх неоготичних будинків в Харкові був саме він, Василь Кричевський. Я порівняв творче життя Василя Кричевського з творчим життям Пабло Пікассо. Відомо, що Пікассо певний час, коли навчався, він працював у такому реалістичному академічному стилі і достиг рівня майстерності. І після цього він зовсім змінився і почав шукати свій власний стиль і став тим відомим майстром авангардного живопису. Так само і Кричевський. Доки він жив у Харкові, ці 15 років він опанував всі історичні стилі в архітектурі, коли тоді були модні. І неоготику, і необароковий, і неоренесансний стилі. І достиг рівня майстерності. А після цього почав пошук власного стилю українського, стилю Василя Кричевського. І тому є велика різниця між тим, коли це аматор намагається створити якийсь власний стиль, народний стиль, український стиль, і коли це майстер такого рівня, як Кричевський, який опанував всі традиційні академічні напрямки в архітектурі, починає пошуку власного стилю. Коли Кричевський предоставив свою другу пропозицію проєкту оформлення фасаду, комісія навіть не могла визначити з термінологією. Їм спочатку здавалося, що через декоративність, яскравість, багатокольоровість – це якийсь мавританський стиль, потім його назвали южно-руським стилем, потім малоросійським стилем, нарешті українським архітектурним стилем. Взагалі на конкурс було подано 8 різних проєктів. Лише проєкт Кричевського можна було б віднести до українського стилю. І почалася дуже така жвава дискусія, багато хто був проти в ході цієї дискусії, але гарячу підтримку знов-таки надав Опанас Сластіон. І він так жваво доводив, що це дуже чудовий проєкт, що якщо він буде побудований, то це буде перлина взагалі українського мистецтва. Після голосування виявилося, що голоси розподілилися
таким чином: 8 за і лише 2 проти проекту Кричевського. Проект Кричевського був обраний як проект переможець. Після підведення підсумків конкурсу було ясно, що треба довести проект до фіналу. І наприкінці 1903 року Кричевський остаточно завершив свій проект, але було ясно, що треба переїхати з Харкова до Полтави на весь час будівництва, тому що така будівля вимагала присутності архітектора на будівельному майданчику. Голова будівельної комісії Саранчов весь час звертався до Кричевського. Взагалі це проблема. Вся історія будівництва – це взаємодія між Саранчовим і Кричевським. Вони весь час сварилися, попри те, що Саранчов був дуже відомий фахівець у своїй справі, але був такий інтриган і ревнував до Кричевського, якому лише 30 років було, і не вірив в його компетентність. Але присутність Кричевського на будівельному майданчику, вона обґрунтовувалась, наприклад, тим, що фактично весь будинок і фасади його – це такий альбом, енциклопедія українського мистецтва. Кожна окремий елемент, кожна окрема цеглина, кожна кахля – це щось неповторне. І він погоджував кожний елемент оформлення фасадів і будівництва з кожним робітником, який підходив до нього, Кричевський стояв напроти фасаду, і вирішував ту чи іншу кахлю покласти, наприклад, на фасад чи, наприклад, на дах. Тривало будівництво, і було дуже-дуже багато конкретних технічних, інженерних, декоративних, художніх проблем та питань, вирішення яких і було формуванням українського архітектурного модерну. Проект Кричевського передбачав велику кількість декоративних виробів для оформлення фасадів і інтер'єрів будівлі земства. Але була проблема, де їх виготовляти, ці керамічні вироби, поліхромні, багатокольорові. І тоді він разом з відомим художником-керамістом Петро Вауліним з Міргорода поїхав до Опішні, яка славилася своїми народними майстрами-керамістами. Тут не існувало такого потужного, єдиного виробництва, але вони розмістили ці замовлення по хатах, фактично народних майстрів. І хтось виробляв кахлі, хтось виробляв оформлення фасадів, хтось дах для майбутньої будівлі Полтавського земства. І фактично вони виготовили десятки тисяч керамічних виробів, що дало поштовх для розвитку Опішні як нової столиці українського гончарства. Зараз тут в Опішні знаходиться музей-садиба Василя Кричевського, один з найпотужніших музеїв, де розповідається і про кераміку, історію кераміки, і про те, як саме Василь Григорович створив цей напрямок декоративної народної української кераміки і взагалі про родину Василя Григоровича Кричевського. Будівництво земства дало поштовх для розвитку опішнянської кераміки. В 1916 році тут було побудовано Опішнянський гончарний показовий пункт Полтавського земства. Потім тут був завод, Опішнянський керамічний завод, який прославив Опішню і кераміку опішнянську на весь світ. А цей напис – це сходи, які вели до підлоги цього заводу. Зараз тут знаходиться музей Василя Кричевського, і головною фішкою цього музею є в першу чергу не тільки кераміка, не тільки те, що вирісло з цього у 20 сторіччі, а взагалі традиційний орнамент Василя Кричевського, який став основою української айдентики. Після того, як тут була побудована ця фабрика, показовий пункт кераміки опішнянський для Полтавського земства, була створена ця велика піч, де виготовлялися всі ці відомі опішнянські керамічні вироби. І сама ця піч є таким взірцем, прикладом традиційного керамічного виробництва.
Для того, щоб не розповісти, а відчути цю історію і принципи, за якими побудовані ці споруди українського архітектурного модерну, мені, як художнику та дизайнеру, важливо це сприймати не через лише розум, а через руки. Тому потрібно чи то малювати, чи то креслити фасади цих будівель. І отже, почнемо з Полтавського губернського земства. Я хочу накреслити для вас і для себе, як він був побудований Василем Кричевським. Як на мене, задній дворовий фасад будівлі не менш виразний, ніж головний фасад, який оформлений обліцувальною цеглою. Він залишений тут у теракоті, і дуже багато таких знахідок Кричевського, кожен вузол, кожна деталь, вона окремо оформлена з такою винахідливістю незвичною. Керамічні вставки, оформлення оконних проємів таким мотивом безкінечності, або як виглядає ця вежа заднього фасаду, що завершується сонечком з 12 проміннями. Взагалі, мені здається, що найбільш притаманна для цієї будівлі риса – це казковість. Це дуже казкова будівля, це казка. Є елементи, як би то приховані Кричевським. Наприклад, ось у дверях оце ж мотив колоса. Або тут, у цеглі. Це ж не просто такий малюнок цегли. Це традиційний козацький хрест, який ставився на козацьких могилах. І взагалі цей ганок заднього двору – це окрема композиція, і він нібито нагадує твори Антоніо Гауді. Дійсно, після цієї будівлі Кричевський міг би отримати прізвисько Антоніо Гауді по-українськи. Символізм роботи Кричевського полягає не лише в дрібницях, а взагалі в формі всього будинку. Тому що якщо подивитися на цю будівлю зверху, він побудований не в формі букви «Ш», як казали у радянські часи, а у формі тризуба. У 1918 році за часів Української Народної Республіки автором малого герба України і сучасного малого герба України тризуба буде так само Василь Григорович Кричевський. Інтер'єр будівлі не менш виразний, ніж його фасади. Тут така кількість декоративних елементів, куманців, кахлів, розписів на стінах та стелі. І кожен цей елемент є признаком, ознакою характерного для Кричевського стилю геометризації природних мотивів. Це дуже притаманне для нього. Фактично, це і є стиль Кричевського. І мені здається, що нема сенсу розповідати про окреме це кожне таке дерево життя, кожну таку квіточку, мальвочку, кожен такий вазон окремо. Треба краще роздивитися самим кожен такий елемент. Зараз у будівлі Полтавського земства знаходиться Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. І на третьому його поверсі знаходиться відділ етнографії. І тут представлено саме те, на що спирався Василь Кричевський, коли досліджував, а потім створював український архітектурний стиль, тому що ці кахлі, килими, миски, кераміка взагалі, витвори гончарів Полтавщини – це те, що було збором матеріалу, підготовчого матеріалу для того, щоб переробити його, пропустити через себе і сформувати своє бачення українського народного мистецтва, декоративно-ужиткового мистецтва. Так сталося, що ця історія з етнографічним матеріалом, який Кричевський збирав для
себе вона наслідувалася вже у 20 сторіччі після революції, у радянські доби, тим, що фактично створений цей стиль, він став стилем і Опішнянської гончарської школи, і Решетилівської фабрики з випуску килимів. І фактично оця експозиція, оці приклади вже більш пізнього часу, це знов-таки Василь Кричевський. Тобто це ті мотиви, які він створив на початку 20-го сторіччя, і все 20-те сторіччя вони перетворювалися вже в нових виробах і асоціювалися вже з українським мистецтвом взагалі. Три роки Василь Кричевський мешкав у Полтаві, доки йшло будівництво. Він весь час наглядав за тим, як це відбувається, і весь цей час йшли спори між ним і керівництвом будівельної комісії. Його звинувачили в тому, що він навмисно затягує ці сроки закінчення роботи, щоб мати свій якийсь зиск з цієї справи. Для нього це було дуже великою образою, тому що він був перфекціоніст, навіть фанатиком. Він створив головний шедевр свого життя – цю будівлю. І він так і є. Це є головним шедевром не лише життя Кричевського, а взагалі українського мистецтва. І кульмінацією цієї історії мав бути цей зал. Зал засідання Полтавського земства, який він розробляв як дійсно перлину із перлин. І для центрального панно він бачив знов-таки велику декоративну композицію, створену на основі його орнаментальних розробок «Древо життя». І можна тільки здогадуватися, який би був цей зал, якщо б так би воно саме і сталося. Але земці наостанок, коли вже мали лише закінчити всю цю роботу, вони замовили для оформлення цієї зали у харківських художників Сергія Васильківського і Миколи Самокіша 3 картини не на стіні, як бачив для себе це Василь Кричевський, у дусі монументального декоративного живопису, а на полотні олією, які б розповідали у традиції реалістичного живопису історію Полтавщини. Дума про Голоту, обрання полковником полтавським Пушкаря і чумацький шлях. І коли ця робота була запропонована харківським художникам, для Кричевського це було великою образою. Так і не закінчив наостанок свою роботу, він образився і поїхав до Києва. Але з картинами Васильківського чи без них, з тим, що багато чого змінилося в інтер'єрі цієї будівлі, через те, що вона згоріла у 43-му році і була відновлена вже після війни, все ж таки це шедевр з шедеврів, це головна будівля українського архітектурного модерну і взагалі українського мистецтва. Це чудовий, це палац українського мистецтва. Кричевський, на мій погляд, став, як би тут мовити, заручником своєї творчості. Тому що, як то, наприклад, з народною піснею, ми іноді навіть не замислюємося, що такі народні пісні мають своїх власних авторів. І все, що ми сприймаємо як світ українського мистецтва, українського орнаменту, української ідентики, в нього є свій власний творець. Та людина, хто створив весь цей світ. І цією людиною, першим українським дизайнером, українського орнаменту, українського знаку, українського шрифту був Василь Григорович Кричевський, творець українського світу дизайну.